возьми зиму здесь, что? Ага. А? Антон, сука. Тут не возьми зиму здесь, что? Сука, тварь, нахуй. Доктора сюда. Я... Сука, ты заебашь мне, нахуй. Тварь на ебану, блядь. Ты не людина, сука. Хан, успокойся. У багажник, нахуй, поїхали, тварь, сука. Прикопаю, нахуй. Тут ти не дойдеш, сука, ніколи шукати не буде, нахуй. Ой, блядь. Що, сука, сумніваюсь, мої... Став. Зволи би, похуй. Так, йшли. Нахуй. Ну, йди сюди, давай заходь, єдиний реєстр, давай, зараз. Ти теж, що з собою? Що не так, скажи? Що не так, блядь? Так, підраз, дівайтеся, виходь. А може виходити, нахуй. Ось пізда, паспорта не держу, нахуй. І шукати ніхто не буде, блядь. Аж та поліція, яка приїде, не буде шукати. Заходь, я тобі зараз підскажу, де